Ну що, валимо? Слава Україні! Вітання з українського Донбасу! Сьогодні підрозділи 4-го батальйону Сила Свобода бригади Рубіж Національної гвардії України зайшли на позиції та зайняли оборону. Ситуація на позиціях досить складна, противник не припиняє проведення артилерійської підтовки по наших позиціях, постійно ведеться аеророзвідка. Особовий склад мотивований, особовий склад готовий проводити наступальні дії, оборонні дії, штурмові дії. Противник не перестає атакувати наші позиції, постійно ведеться артилерійський обстріл наших позицій. Але наші хлопці мотивовані, вони знають, для чого вони тут, вони будуть захищати свою країну, ніхто не збирається відступати назад, тільки вперед. Всі українські землі будуть повернуті до кордонів 91-го року. Слава Україні! Усе є Україна!